Добре, так, ну, на сьогоднішній презентації хочу коротко розказати про два проекти, над якими я працював, і обоє вони певним чином дотичні до рітейлу і до персоналізації чи рекомендацій. Тобто тут коротенька адженда про те, про що ми будемо говорити. Почнемо з таким досить загальних речей. В чому взагалі є різниця між рекомендаціями, між сегментацією і персоналізацією. І тоді я розкажу про два тих продукти. Перший це для профайлингу користувачів на основі психометрики, і другий це про побудову рекомендацій на основі загального контенту. Ну і також можу показати дві демки, як воно фактично працює. Отже, що ж таке рекомендації? Рекомендації це фактично відповіді на три питання: кому, що і коли ми повинні порекомендувати, щоб максимально збільшити ймовірність того, щоб продати цей продукт. Тобто зараз є велика кількість алгоритмів, які дозволяють відповісти на це питання, і в залежності від того, з якими даними ми працюємо, ми можемо використовувати різні підходи. Тобто є такі речі, як колаборативна фільтрація, коли ми будуємо наші рекомендації на основі подібності між користувачами системи, тобто. Наприклад, ми знаємо, що певний користувач любить фільм перший і третій, і п'ятий, іншому користувачу подобається фільм перший і третій. Відповідно, тому іншому користувачу ми можемо також порекомендувати фільм п'ятий, бачачи, що він є подібний до нашого першого користувача. Є такі підходи, як асоціативні правила, коли рекомендації будуються на основі корзини покупок. Тобто, це фактично підхід, коли ми знаємо, що якщо користувач купив продукт перший з продуктом другим, відповідно, якщо хтось інший купує продукт перший, ми йому можемо порекомендувати продукт другий. Ну, тобто, якщо от подивитися на картинку, то на прикладі наведено те, що якщо перший користувач купив молоко, яйця, цукор і хліб, другий ж купив також купив, наприклад, молоко, яйця, хліб, третій купує тільки яйця і цукор. Тобто ми дивимося, ага, це подібна корзина до першого користувача, і ми можемо йому порекомендувати купити хліб. Всі ці алгоритми вони працюють фактично на основі транзакційних даних. Коли для колаборативної фільтрації або факторизації, зараз ще про це розкажу, ми використовуємо дані у вигляді рейтингової матриці. Це фактично велика така спарснута матриця, кожен елемент якої відповідає за те, якщо в розрізі покупок він відповідає за те, скільки товарів, наприклад, користувач певний купив, скільки товарів певного типу певний користувач купив. Коли ми працюємо з асоціативними правилами, ми фактично можемо працювати з чистими транзакціями і вибудовувати наші корзини, баскети на основі тих транзакцій. Тут ще один підхід зазначений. Факторизація матриці це фактично теж підхід до побудови рекомендацій, коли ми хочемо виділити характеристичні вектори наших користувачів і наших продуктів. Ну і за допомогою тих векторів вже шукати подібності між товарами чи між користувачами. Ну, тобто є теж такі досить простенькі підходи, коли ми можемо порекомендувати продукт, який користується найбільшим попитом. Це все щодо рекомендацій. Тобто основне питання, яке ми хочемо відповісти, коли ми будуємо рекомендаційну систему, ми хочемо знайти цей продукт, який можна порекомендувати певному користувачу. І для кожного з користувачів знайти оцей найбільш підходящий продукт. І фактично це є в певному роді персоналізація. Тільки сама персоналізація вона під собою має трошки більше. Ми будуємо рекомендаційний алгоритм, ми можемо робити це персоналізовано або не персоналізовано. Тобто, знову ж таки, вертаюся сюди. Якщо ми будемо просто рекомендувати продукти, які користуються найбільшим попитом, це не буде персоналізований підхід. Тобто для великої групи користувачів це будуть подібні рекомендації. Коли ми ж будемо робити, наприклад, так само з асоціативними правилами, тобто це не зовсім персоналізований підхід. Коли ми ж будемо працювати з характеристичними векторами кожного з користувача, тобто ми кожного користувача будемо описувати унікально, в тому випадку в нас вже буде персоналізований підхід, і відповідно всі рекомендації для всіх користувачів вони будуть унікальними. В тому це є різниця.
Ще є таке поняття, як сегментація. Тобто, допомогою рекомендаційних систем ми будуємо рекомендації. Сегментація дозволяє нам розділити всіх наших користувачів на певні групки. І фактично, їх можна, ці сегменти будувати на основі багатьох показників. Це можуть бути якісь демографічні характеристики, це можуть бути, знову ж таки, якісь патерні покупок і так далі. Але основна ідея в тому, щоб поділити на такі групи, де користувачі мають подібні характеристики. От. Для чого нам подібна сегментація? Ну, це може, наприклад, бути перед кроком до побудови рекомендацій. Тобто ми можемо розділити користувачів на групки, а вже в розрізі тих групок шукати, от за цим алгоритмом колаборативної фільтрації, шукати подібних користувачів і вибудовувати рекомендації. Персоналізація ж це якраз виявлення, тобто це фактично побудова такої системи, яка ставила кожного користувача як унікального, і відповідно була б певним чином закодована унікальна поведінка системи для кожного з користувачів. Рекомендації – це не персоналізація. Та? Тобто рекомендація – це є частина персоналізації, але це є не зовсім, персоналізація, тому що персоналізація в собі може включати набагато більше речей. От, наприклад, як наш цей продукт, про який я буду розказувати, по Оушену, це є безпосередній приклад персоналізації, але тут нічого нема спільного з рекомендацією. Тобто тут ми знову ж таки будуємо якийсь певний психометричний портрет кожного з користувачів, але він не будується для того, щоб будувати рекомендації, їх покращувати. Тут я наведу ще один приклад. Наприклад, ми знаємо, що ми хочемо порекомендувати. Там ми хочемо порекомендувати певний автомобіль. Ми знаємо, коли ми це можемо порекомендувати. Тобто є випадки, коли, наприклад, люди жахливо стоять, потреба швидко розвивається до того, щоб цей автомобіль купити, і це дуже, наприклад, вдалий випадок, коли ми можемо його порекомендувати. Але знову ж таки, ми можемо його, цього автомобіля, порекомендувати кільком людям, так? Ми можемо порекомендувати цьому нещасному чоловічку в автобусі або дівчині, і відповідно кожен з них, вони будуть дивитися на цей автомобіль трошки з різних сторін. Тобто, до чого я це все вів? Я це все вів, що навіть знаючи, що порекомендувати, нам треба мати певний підхід до того, щоб правильно це порекомендувати. Тобто, один і той самий продукт, ми маємо алгоритми, так, ми можемо побудувати систему, яка знайде, кому ж порекомендувати цей продукт, але один і той самий продукт треба рекомендувати по-різному, тому що кожна людина, вона є, кожен наш кастомер, вона є особлива, і в них є в кожної ж людини є різні потреби. І відповідно, ми будемо говорити про те, як не як рекомендувати, не що рекомендувати, а як правильно рекомендувати. Це така загальна ще статистика, що про персоналізацію, та що фактично користувачі, вони люблять персоналізацію, і кожен з користувачів системи, вони тільки зацікавлені в тому, щоб отримувати персоналізовану, тож якщо ж рекламу отримати, то отримувати її персоналізовану, яка певним чином відображає їхні купівельну історію, купівельні потреби. Вертаємося до того, як порекомендувати. Один з прикладів є в нас автомобіль. Є декілька варіантів, так, як можна представити рекламно цей автомобіль. Тобто для певних користувачів важливо мати якусь аналітичну візуалізацію того автомобіля. Іншому користувачу важливо мати детальний опис там, основних характеристик. Тобто один той самий продукт, як видно на даному слайді, та один той самий продукт ми можемо порекомендувати цілком по-різному, і ці всі види реклами будуть мати різний ефект на різних користувачів. І вертаючись до прикладу з машинкою, тобто коли ми рекомендуємо її дівчині, ми можемо говорити про те, що вона є класна, стильна, гарна. Коли ми рекомендуємо хлопцю в даній ситуації, та ми можемо говорити про якісь більш функціональні характеристики, і в основному про те, що от він зможе їхати вже не на автобусі, а на своєму автомобілі. От. І це все було перед історією до того, щоб пояснити, для чого ми розробляли оцей психометричний аналіз користувачів і фактично підхід до того, щоб правильно рекомендувати продукти. Тобто, що таке
загалом Ocean. Ocean – це є один з підходів до психометричного опису людини, який складає, який фактично описує, описує людину в п'яти різних таких векторах, як відкритість, погоджуваність, нейроцизм, екстравершн або інтровертність і так далі. Бо кожен з тих факторів вони певним чином описують характер людини. І тих, комбінація тих п'яти векторів, вона додає досить такий загальний і унікальний образ цієї людини. І про що був наш проєкт? Проєкт полягав в тому, щоб побудувати систему, яка дозволить визначити тих 5 характеристик людини. А вже на основі тих 5 характеристик, вертаючись сюди, побудувати систему, яка би дозволяла підбирати рекламу користувачам таким способом, щоб максимізувати фактично ймовірність того, що користувачу ця реклама сподобається, або що користувач на неї зверне увагу. Тобто, як дістати Ocean? Є або психометричний портрет людини. Є досить такі стандартні підходи, які будуються на основі опитувальників. Тобто це 50+ питань, на які люди дають відповіді, і за певним правилом підраховуються ті ж openness, consistency і так далі. А це такий досить старий підхід. Ніхто зараз, наприклад, з користувачів ритейлу, ти йому не запропонуєш, відповісти, будь ласка, на 5 питань, та? Ніхто не буде на це відповідати. Тому фактично зараз розроблені моделі, які дозволяють спрогнозувати тих 5 користувачів на основі текстової інформації, тобто текстового контенту, який ці користувачі пишуть. Тобто це machine learning моделі, які фактично на вхід беруть текстову інформацію, текстовий контент, і на виході прогнозують якраз тих 5 характеристик, 5 Ocean характеристик. Тобто в даному проєкті ми використали один з підходів для визначення Ocean – це текстову модель, а інший підхід був побудований на основі використання транзакційних даних, тобто це є даних про покупки, які товари, коли, як користувачі купували, і на основі тих транзакційних даних теж було побудовано ряд моделей, які дозволяли спрогнозувати ці Ocean. Ну, не так точно, як на основі текстових моделей, але все одно певним чином вони відтворювали реальність. Ну, і відповідно, потім, після маючи 5 характеристик, вже будувались профайли людей з тими 5 характеристиками, щоб якось, це вже таке збіж зі сторони сегментації, та, щоб поділити всіх наших користувачів на певні групи. От, це такий загальний слайд про те, про що я тільки що говорив, як воно працює. Тобто перший варіант текстових даних – це були коментарі на продукти і плюс соціальні дані, тобто це, наприклад, Twitter, та, який дозволяє витягувати твіти користувачів. Іншими вхідними даними – це є транзакційні дані. Є сет моделей, які прогнозують Ocean і, відповідно, повертають 5 характеристик. На основі тих 5 характеристик вже будується профайл людини і визначається підхід до advertisement, який би дозволив максимально збільшити, який би дозволив максимально акцентуватися на ті аспекти, які би були важливі для нашого користувача. От, перша модель, вона, тобто тут зараз буде показано, як ті моделі працюють, такі загальні схемки. І перша модель – це модель на основі тексту. Тобто, це, як я говорив, це можуть бути якісь коментарі на продукти, це можуть бути твіти або якісь дописи на соціальних аккаунтах. Це є певний механізм, який робить прогноз, і на виході маємо Ocean Profile. Даних, ну, будь-яка machine learning задачка, вона потребує, ну, таких в хорошому значенні, ми повинні мати якісь розмічні дані. Тобто ми повинні розуміти, який текст відповідає за що. Тобто, якщо людина, наприклад, пише певний набір слів, тобто це говорить про те, що agreeableness є висока. Та? Ми повинні мати розмічні дані. Таких даних не було, тому для такого першого варіанту ми використали IBM Watson, а вони пропонують API, яке дозволяє фактично на основі тексту спрогнозувати цей
ці ocean-характеристики. Наскільки я це досліджував, вони фактично використовують просто... вони не використовують моделі послідовності слів, вони просто витягують унікальні слова, а вже на основі унікальних слів будують регресор, який прогнозують 5 характеристик. Тобто досить простенькі моделі. Таким чином, як ми зробили, ми, маючи коментарі на продукти, ми через об'єм Watson розмітили ті всі коментарі, розмітили фактично всі дані, тобто спрогнозували Ocean для всіх користувачів, а потім перейшли до побудови другої моделі, яка, маючи вже розмічені дані з IBM Watson, і яка на вході бере транзакційні дані, на виході знову ж таки прогнозує Ocean. Тільки цього разу, як транзакційні дані, це були різні представлення, тобто це не була проста модель, це була ансамбль з декількох моделей, і декілька варіантів представлення транзакційних даних, це було, наприклад, likes model, це коли кожен користувач репрезентувався таким вектором, який показував, які товари йому сподобались, які йому не сподобались. От. Або buying patterns model, це модель, яка прогнозувала Ocean оцінки на основі патернів, купівельних патернів. Тобто там будувалося сет характеристик, сет фіч, на основі яких і будувалась модель. Щодо Твіттеру, то теж така деталь, що от, коли ми працювали з Твіттером, сам Твіттер, його API лімітовано до 300 останніх твітів. І ці 300 останніх твітів, вони включають в собі і ретвіти, і реплаї, тобто це не тільки унікальні твіти. Відповідно, після фільтрації тих 300 останніх твітів ми можемо отримати, що там 290 з них це були просто ретвіти. Ретвіти – це фактично, коли хтось залайкав, поширив твіт. Так? Вони нам не цікаві, нам важливо контент, який був написаний самим користувачем. Відповідно, вона трошки не давала можливість дістати достатньо текстового контенту. І тобто ми такий писали кастомний скрапер, який дозволяв, є такий сайт All My Tweets, який дозволяв витягнути всі фактично твіти, історично всі твіти певних користувачів. От. А також з Twitter API-кою були проблеми в тому, що якщо вона нагружена, вона перестає вертати навіть тих 300, тобто вона по таймлайну може обрізатися і там вертати декілька десятків, не більше твітів. От, друга модель. Це про ті характеристики, тобто це зараз я розкажу ще про Buying Patterns Model, це от приклад тих характеристик, які використовувалися для того, щоб спрогнозувати цей Ocean. Це, наприклад, Brand Stability, тобто це якийсь коефіцієнт, який показував, чи користувач схильний купувати товари одного бренду, чи він схильний, чи для нього взагалі немає значення бренд, чи він схильний змінювати бренди. От. Потім, наприклад, такі характеристики, як average rate, та? Тобто чи користувач, чи він схильний ставити високі чи низькі оцінки, або знову ж таки best product buyers, тобто це якась характеристика, яка показувала, чи для користувача було важливо, які оцінки ставили інші користувачі на цей продукт і так далі. Тобто такий ряд таких характеристик. От, і тут на основі тих характеристик, це така репрезентація тих на основі тої моделі, і тут є репрезентація важливості різних характеристик. Тобто, наприклад, для Gribbleness для нас найважливіша була характеристика, це є average rate, та? Тобто середня оцінка, яку користувач ставив. Або best product buyer, тобто теж важливо, які оцінки ставили інші користувачі. Цікаво. Для такої характеристики, як openness, теж є важливі. У нас теж з важливих характеристик, наприклад, price preference або product preference і так далі. Друга модель, вона відпрацьовувала фактично всі характеристики вдалося спрогнозувати досить точно, крім екстравершного. Та? Тобто тут досить низька точність була моделі, досить погано прогнозувалося. Ну, але краще, ніж якийсь рандомний гес. От, і як далі це все працювало? Тобто, маючи характеристики, Ocean характеристики користувачів, ми, проресерчивши сет наукових сетей по психології, побудували ряд таких тверджень для різного рівня
кожного з тих кожної з тих характеристик. Наприклад, там для опенсу це ряд тверджень щодо реклами, та тому що там остання ціль це нас спродукувати таку рекламу, яка дозволить максимально зацікавити користувача. От і фактично, наприклад, для високої відкритості ми знаємо, що користувач любить мати швидку опцію купувати онлайн або користувати цікавими різними аспектами продукту. Там для низької agreeableness ми знаємо, що користувач любить порівняльну рекламу, так? Коли на рекламі є декілька речей одного типу, але різних, і які дозволяють їх візуально порівняти. Тобто на основі таких тверджень ми формуємо ряд понять, і вже на основі них ми підбираємо ту рекламу, яка найбільше мапиться на нашого користувача. Швиденько покажу, як воно працює. Тобто, маючи певного користувача, ми витягуємо з тексту, який він писав, в коментарях, це є рев'юшки на продукти, або з патернів. Та? Тобто у нас є дві моделі, або можемо переключитися на патерни. Зараз патерни приблизно подібний результат вертають, тільки довше відпрацьовує модель. Ми прогнозуємо ocean оцінки. Та? Тобто ми спрогнозували, ми знаємо, що наш користувач він найбільш підлягає під профайл, під такий от профайл. І на основі тих ocean оцінок ми знаємо, що у нас він є інтроверт, у нього досить висока openness і досить низька agreeableness. А маючи ці речі, ми вже можемо говорити про якісь поняття щодо реклами. Та? Тобто, наприклад, низький екстравершн, ми говоримо, що користувач має якісь преференції щодо кольорів. Можливо, сам користувач навіть цього не знає, але ці кольори вони привернуть його увагу, наприклад, та? Якщо вони будуть якось відображатися в рекламі. І так само щодо різних користувачів, щодо різних понять. І на основі цього ми певним чином генеримо рекламу, щоб показати їм, яку ми можемо йому показати, і яка би мала його зацікавити. Тобто, якщо вибрати когось іншого, так тут на спочатку. Тобто, сам профайл міняється, відповідно, міняється тип реклами. Так само воно працює. От в онлайні ми можемо попробувати з Твіттера. Тільки переключно цікавіші репрезентації. Тобто, у нас є два сети профайлів. Одні профайли це на такі більш бізнесові, інший сет профайлів це на основі героїв з Star Wars. От. І зараз я підтягую фактично твіти Ілона Маска і їх аналізую. От. Тобто це не з Твіттера, це з кастомного нашого скрапера, 3000 твітів. І ми бачимо, що в нас Ілон Маск є інтроверт, у нього низький досить екстравершен. Знову ж таки, грібленес у нього низька, тому що він рідко прислуховується до думки інших. Опенес висока, наприклад, це говорить про те, що він відкритий там до нових ідей і так далі. От. І це такий тип реклами, який би його мав зацікавити. От. Це щодо персоналізації. Це підхід щодо персоналізації користувачів на основі психометрики. А далі я переключусь на ще один продукт, який буду розказувати більше про інакший аспект, про те, з чого я починав, про рекомендації. Ті всі алгоритми, які я наводив щодо рекомендацій, вони всі будуються на основі транзакцій, на основі рейтингових матриць. Так? Тобто нам важливо знати, хто, скільки, коли, чого купив, або хто, як, що сподобав, та? Тобто, яку оцінку поставив в тому чи іншому продукту. Тут є трошки інакший підхід до того, як можна побудувати рекомендації. Це використовуючи як вхід, використовуючи не транзакційні дані покупок, а використовуючи візуальний контент. Тобто, наприклад, ситуація, коли, знову ж таки, ми знаємо, що певний користувач купив все наступна презентація на основі картинок з одягом, тому я буду розказувати в контексті одягу. Певний користувач купив якусь білу кофту, тобто ми вже маємо якісь уявлення про те, що йому подобається, ми можемо шукати подібні білі кофти, щоб ми в майбутньому порекомендувати. Або якщо певний користувач зайшов на сайт і хоче
знайти свій продукт, який подібний, наприклад, до того, що він побачив на певній картинці. Тобто він має можливість просто ту картинку загрузити, і це буде виступати певним фільтром, який допоможе йому знайти всі подібні продукти в сеті наших даних. Тобто, як це працює зараз? Та? Наприклад, я хочу купити щось схоже на цю курточку. Чорний джакет, чорний шкіряний джакет. Зайшов я на сайт, я втайпав це black jacket в серч, в поле серчу, це те, що мені вивів сайт. Та? Тобто тут є, ну, є щось подібне до того, що я хочу, не зовсім це, але є досить багато шуму, та? Досить багато продуктів, які взагалі мені не цікаві. Якщо б ми зайшли на сайт, без ніякого тайпінгу, без ніякого фільтрингу, ми просто дали URL картинки чи саму картинку з продуктом, який нам подобається, і фактично сайт нам зразу вернув, прошукав всі подібні продукти, візуально подібні, і вернув нам все найбільш подібніше. Та? Тобто це зразу, це більш підлягає тому, що мені сподобається. Це не потребує якихось додаткових зусиль для того, щоб тайпати, фільтрувати, шукати поля. Тобто досить набагато швидший і ефективніший серч. От, як побудувати таку систему? Точніше, як ми її будували. Це знову ж таки є задачка машинного навчання. Ми використовували такий слайс з Deep Fashion датасету. Це датасет, який має різні картинки з одягом різних категорій, там близько 50 категорій різного одягу. І ті картинки, якісь частинка тих картинок є розміщені. От, наприклад, що там, на певній картинці це є футболка, це є сорочка і так далі. І так само це такі кастомно підгружали з Гугла картинки певного типу, тобто для побудови інакших моделей. Тобто, ці картинки з Deep Fashion ми використовували для того, щоб побудувати модель, яка дозволяє класифікувати категорію одягу, а картинки, які дозволяють класифікувати якісь характеристики одягу, наприклад, паттерн. Патерн – це, наприклад, сорочка в клітинку чи в крапочку, а довжину рукавів, колір – це ми вже підвантажували з Гугла. От, для чого нам ці класифікатори? Та? У нас задачка взагалі-то стоїть порекомендувати найбільш подібніший продукт. Для чого нам ці класифікатори? Тобто, перший крок – це є побудова самого класифікатора. Тобто, це побудова моделі, яка дозволить на вхід мати зображення, на виході повернути нам, що це є за зображення, яка це є категорія, який це тип одягу, який це колір. От. Такі класифікатори, ну, вони переважно будуються на основі нейронних мереж, коли в нас небагато даних, як в нашому випадку, та, тобто на 50 класів, 50 тисяч картинок, чи тут навіть менше було картинок, чи тут знову ж таки 11 тисяч картинок на багато більшу кількість класів, використовується таке поняття в нейромережах як transfer learning. В чому ідея? Ідея в тому, що кожен лоєр нейронної мережі, він собі закодовує певні характеристики зображення. І тобто, чим далі ми просуваємося про нейронні мережі, наші характеристики стають складніші і складніші. Тобто, коли перші convolution лоєри якісь ловлюють базові характеристики зображення, що далі ми йдемо, то більш вони стають складнішими. Та? І якісь останні вже лоєри, вони ловлюють більш такі complicated характеристики, та, які дозволяють відображати фактично суть самого зображення. Тобто, що ми зробили? Ми першим кроком ми взяли ResNet. ResNet – це ResNet натренований на класифікації 50 на класифікації картинок з сету ImageNet. ImageNet – це такий відомий competition в image classification, коли будують архітектури нейронних мереж, які дозволяють максимально точно скласифікувати зображення. І цей датасет, він складається з мільйонних картинок, тому ті мережі їх будують досить довго, вони є досить складні за архітектурою, але вони, ну, відображають таку найбільш, вони працюють найбільш точніше. Тобто ми взяли вже таку натреновану мережу. Коли у нас нема багато картинок і багато часу, щоб рахувати, та, ми можемо зробити такий трюк, ми можемо відрізати останні лоєри нашої навчаної вже мережі, додати
лоєр свій без ніяких ваг, з якимись рандомними вагами, та не навчений, і чуть-чуть продовжити навчання, якщо там в часі це буквально декілька ітерацій навчання прийти. І ті ваги вони вже були настроєні на те, щоб знаходити в зображеннях найбільш складніші характеристики. Та? І ті ваги вони тільки трошки підтюняться для того, щоб знайти ті характеристики в зображеннях, які потрібні нам. Тобто, якщо ми говоримо про одяг, та? І ми говоримо про 46 категорій, 46 категорій зображення, 46 категорій одягу, тоді ці ваги вони так підтюняться, що найбільш щоб давати на цьому на цій класифікаційній задачі найбільш точні. Тобто вони почнуть виловлювати не там зображення собаки чи ніс собаки, вони почнуть давати реагувати на там зображення кофти чи сорочки, чи на ті контури. Так, от таким чином ми підстроюємо нашу модель під нашу задачку, і на виході ми маємо, що ми маємо просто класифікатори. Маємо класифікатори, які нам повертають, що у нас за тип одягу є, що у нас за патерни. А наступним кроком ми можемо з тих класифікаторів, ми можемо не вертати вже кінця відповідь, та ми можемо вернутися на крок назад і повертати ті якраз характеристики зображення, які ми використовували для того, щоб спрогнозувати наш клас. І це якраз буде таке представлення зображення, яке дозволить говорити про... Ну, тобто, є просте представлення зображення. Там ми можемо взяти зображення, розкласти в піксельну мапу і перевести вектор, і ми маємо певний фічі-вектор зображення. Воно, такі представлення зображення вони не будуть працювати, тому що маючи картинку з іншим освітленням і з трошки зміщеним розміщенням об'єкта, у нас фактично будуть різні вектори. Коли в нас є представлення вектора з допомогою, наприклад, нейронної мережі, то у нас вони будуть представлятися такими фічі-векторами, які будуть відповідати за фактично за контент цього зображення. І маючи два подібних зображення, знову ж таки, з ідентичним контентом, просто з різним розміщенням і різним там освітленням, у нас ті фічі-вектори будуть дуже подібні. Відповідно, пройшовши по всіх зображеннях, ми можемо спрогнозувати ці фічі-вектори. Ну, в даному проєкті це було 1000 елементні вектори. І ми можемо подивитися, як ті вектори, що за ті вектори відповідають. Та? І якщо ми їх спроєктуємо і намалюємо, ми будемо бачити, що в нас зображення в нас їх зображення, які мають дуже подібні вектори між собою, вони з собою подібні, вони ж собою дуже подібні. Та? Тобто це червоні футболки або там сорочки в полосочку і так далі. От. І такі фічі-вектори, їх можна витягнути не тільки з одної нейронної мережі, наприклад, яка прогнозує 46 класів. У нас є інша нейронна мережа, яка прогнозує, наприклад, який це є паттерн одягу, та? Чи це є клітинка, чи це є клітинка або плейт, чи це є крапочка, чи це є просто якийсь солід паттерн одного кольору. Це є інший класифікатор. І ми можемо витягнути, додати до наших характеристик зображення ще один вектор, маючи більш детальний опис зображення. І тоді, наприклад, можемо порівняти, та? От коли ми просто використовуємо фічі-вектори, які були витягнуті з класифікатора для побудови, для прогнозування категорії, у нас найбільш подібніші зображення, це будуть зображення з тою самою категорією, але акцент не буде вестись ні на паттерн на цій футболці, ну, точніше, буде акцент, але він не буде такий явний, ні на колір. А коли ми в фічі-вектори додамо описи і по патернах, і по кольорах, і по, наприклад, по довжині рукава, у нас найбільш подібніші зображення, вони будуть більш точніші. Тобто це видно, перший ряд це є якраз найбільш подібніші зображення на основі комбінації фічі-векторів. Другий це просто на основі категорії. От. І, тобто що ми маємо на виході? Ми маємо на виході таке представлення зображення, яке дозволяє нам знайти найбільш подібніші зображення. Ну, а це вже є механізм для того, щоб побудувати рекомендації. Тобто, як це може працювати? Перший варіант – це коли користувач сам дає на вхід певне зображення і каже, знайди мені подібне, і ми шукаємо серед всіх продуктів нашого магазину подібне зображення. Ну, з одягом це досить явно працює. Та? Інший варіант – це коли ми знаємо, що користувач купував
знову ж таки, з одягом, такий-то предмет, таку-то сукню, такі-то джинси, ми теж можемо скласти певне собі уявлення про користувача, що візуально йому подобається, і, відповідно, маючи математичний опис того, що йому візуально подобається, ми можемо вже будувати йому рекомендації на майбутнє. От. Ну, і як воно працює, фактично, знову ж таки, є така міні-демка, ми можемо вибрати, от, це воно в лайв зараз витягує у нас характеристичні вектори і шукає подібні серед бази 300 тисяч зображень. От, це воно так працює на основі сукні, або на, наприклад, подивимося, інше зображення є, зображення комбінезону, так? Тобто у нас йде пошук подібних комбінезончиків, подібного відтінку. От, ну, це так коротко все. Можливо, будуть якісь запитання. Ну, тобто, Тарас, ця штука, вона використовується більше для того, коли ми хочемо зробити такий пост-аналіз. Тобто, я так розумію, що, ну, онлайн зробити таке, то буде неможливо через те, що треба час на опрацювання. Ну, про що саме? Якщо ми говоримо про Ocean, це йде час на те, щоб побудувати моделі, які дозволяють ці Ocean спрогнозувати. Коли вже моделі побудовані, то сама модель, ну, тобто сам прогноз відбувається в онлайні, там буквально в секунди. Тобто там більшість часу тратиться на передачу даних, ніж на, ніж на те, щоб спрацювала математична модель. Так само, і з картинками. Тобто треба час, щоб побудувати модель, яка буде нам прогнозувати характеристичні вектори тих картинок, та? Але потім та модель вже буде побудована, вона буде працювати. І от тільки що от воно працює все в онлайні. Та? Тобто модель побудована, але я можу собі вставити, наприклад, забрати, не знаю. Секунду. Та я можу собі вставити будь-яке зображення з одягом і модель. Давайте зелененько. Копі. Давайте зелененько. Копі image address. Тут відпрацьовує просто модель на основі категорії. Тобто тут немає. Ага. Тобто видно, що воно шукає подібні якісь по формі зображення, але по кольорах воно, ага. Ну, тобто там маленький сервер. Ну, зрозуміло. Ну, тобто, чому обрали саме Ocean? Є ж інші критерії там для оцінки психотипу людини і так далі. Ocean, тому що ідея пішла ще з, коли у нас був конференція, я виступали, розказували про те, як Трамп переміг на виборах. І фактично там було в тому концепті його компанії-аналітики, в тому, що вони прогнозували для Facebook-користувачів, прогнозували оці Ocean-характеристики. А на основі тих Ocean-характеристиків вони знали, як таргетити користувачів. Тобто, наприклад, що комусь, можливо, буде цікаво там, невротикам, та буде цікаво, щоб побудувати стіну з Мексикою, тобто їм кидали таку інформацію. Так, я читав. Таким чином, так. І відповідно з того пішла ідея, і з розмічених даних по психології, щоб будувати машин лернінг, їх є небагато. Відповідно, ми відштовхувалися від того Ocean-у, знайшли, от, що є пішка IBM Watson-а, і вже від цього відштовхувалися, так будували. Ну так, але по факту це може бути будь-яка, ну тобто це може будь-яке інше бути психометричне представлення. Ну круто, круто, цікаво, супер, дякую. Будь ласка. Так. Жень? Так, Тарас, а цю штуку її можна, в принципі, перевикористовувати для будь-яких, да, подібних задач? Ну, що мається на увазі під подібними задачами? Ну, наприклад, зараз ми оцей Ocean фактично вже двом замовникам продали. І вдвох з них фактично задачка в тому, щоб
покращити таргетинг їхніх користувачів. От. Щодо, ну, тобто, щодо Ocean, це, напевно, ну, тобто, я пробував, коли проводив цей весь аналіз, я пробував цей Ocean використовувати також як інпут для побудови рекомендацій. Та? Насправді, от такі якісь базові рекомендаційні алгоритми, які більше, набагато більше даних приймають на вхід, вони відпрацьовують не гірше. Тобто, воно, ми на основі історії, і, ну, ми можемо знати краще, що користувачу порекомендувати. От, типу, і воно, але воно класно працює, щоб відповісти на питання, як це порекомендувати. Uh-huh. Ну, також це може бути, ну, тобто, тут треба досліджувати, на що от ці Ocean характеристики різні можуть впливати. Ми робили дослідження в розрізі реклам, тобто як воно може впливати на різні типи реклами. Ну, але це можна набагато, ну, тобто можна навіть вплоть до того, що можна просто взяти, провести от аналіз користувачів, побудувати їхні вектори на основі психометрики, та? А потім вже, якщо у нас є онлайн-ресурс, там через якийсь A/B-тестінг ми можемо дивитись, як ті користувачі реагують на різні речі. Тобто і таким чином мати якісь сегменти користувачів вже без якогось попереднього knowledge, на що воно може впливати. Тобто, ясно. Ну, я просто так, знаєш, для себе дивлюсь, там, наприклад, ті самі healthcare, да? Тобто, там, ну, тобто, якщо ми людину лікували такими-то ліками, чи можливо це застосувати там для подібного? Ліки не знаю, ліки – інакша тема, але тут можна говорити про те, як людину можна, я просто не знаю, на якому продукті фактично працюють, але можна говорити про те, як людину можна зацікавити, тобто не завжди, ну, я колись працював на проєкті з діабетиками, там була проблема в тому, що користувачі не були зацікавлені, і була аплікація, і фактично користувачі не були зацікавлені користуватися тою аплікацією, там трекати, коли вони п'ють лікарство, трекати глюкозу і так далі. І тобто, ідея була в тому, щоб якось знайти підхід, як їх зацікавити. Тобто, ну, щоб на це питання відповісти, напевно, би Ocean нам допоміг. Щодо ліків, тут так не відповім. Ясно. Ну, добре, дякую, Тарас. Будь ласка.